Ось перед вами уламки російського бойового гелікоптера Мі-28Н, який був збитий 9 травня воїнами зенітного дивізіону 92-ї механізованої бригади біля села Циркуни під Харковом. Цей гелікоптер намагався атакувати наші війська, які наступали під Харковом і продовжують цей наступ зараз. Росіяни намагалися втримати цей наступ ударами авіації. І ось цей РФ-13-654 намагався нанести, завдати удари нашим військам. Ось його ракети 9М120. Його некеровані реактивні снаряди С-8КОМ. Так, ми бачимо, цей гелікоптер був збитий розрахунком переносного зенітно-ракетного комплексу зенітного дивізіону 92-ї механізованої бригади. Цей гелікоптер, ну, все ще БК, там все ще не все розірвалося. Цей гелікоптер, скоріше за все, це дійсно модифікація Мі-28Н, нічний мисливець, так, українською. Система наведення, оптиколокаційна станція, ми бачимо, для дій уночі. Він намагався вдарити, завдати удар по українських військах і був збитий сам. $15 мільйонів тут лежать перед нами. Як ми бачимо, однією з переваг важливих Російської Федерації у війні була наявність великої авіації, великого парку гелікоптерів, літаків, сучасних типів, сучасним радіоелектронним обладнанням, сучасним озброєнням. І ось героїчні дії українських зенітників, українських воїнів, які витримують ці удари, які шукають будь-яку можливість збити російські літаки, російські гелікоптери. Все це дає результат. І ворожа зброя знищена. Російські контратаки під Харковом були відбиті, і наші війська звільнили 30 населених пунктів під час цього наступу. Контратаки і бомбардування російської авіації, вони не змогли втримати українських воїнів. І північні райони на північ від Харкова зараз звільнені. Ми ще чуємо тут бої, да, ще йдуть виходи та прильоти артилерії, але бої вже йдуть на самісінькому державному кордоні з Російською Федерацією. І ось тут, де ми знаходимось, російські літаки, гелікоптери можуть бути тільки у вигляді металобрухту. Хочу сказати, що 5 травня під час наступу українських військ під Харковом загинув при виконанні бойового завдання підполковник Юрій Савчин, підполковник цього самого зенітного дивізіону 92-ї бригади. Дуже відомий український воїн, людина з характером. І він загинув під час пошуку вигідної позиції в передових бойових порядках наших військ. І загинув, підірвавшись на міні. Він шукав позиції якомога ближче для того, щоб збити російський гелікоптер. Це було його завданням — прикрити бойові порядки наших військ від ударів російських гелікоптерів. Його товариші через 4 доби, за 4 доби змогли помститися і виконали волю свого офіцера, одного з своїх побратимів. І оцей Мі-28Н, нічний
Охотник, за російська назва, був знищений розрахунком якраз того самого зенітного дивізіону. Я впевнений, що це те важливе, важлива справа, яку робив підполковник Савчин. Зараз це дійсно те, що він прагнув, це справа його життя, знищення російських окупантів. Все це буде продовжувати жити, будуть воювати його побратими, і вони доведуть до перемоги у війні. Вони доведуть нашу його справу до перемоги у війні, і усі російські окупанти будуть знищені, усі російські гелікоптери, літаки, які намагаються атакувати українську землю, ось так у вигляді металобрухту назавжди залишаться такими пам'ятниками, пам'ятками історії нашої війни за незалежність. І ми обов'язково переможемо, тому що пам'ять наших героїв, вона веде вперед живих. І ми не зупинимось.